З цього року Різдво в Україні святкуватимуть двічі. Верховна Рада внесла зміни до Трудового кодексу України, зробивши вихідним днем 25 грудня – католицьке Різдво. За відповідні правки проголосували 238 народних депутатів. Тепер Різдво Христове в Україні святкуватимуть двічі – за Григоріанським календарем 25 грудня та за Юліанським 7 січня. Закон набирає чинності наступного дня після публікації. Натомість 2 травня вже з наступного року буде робочим днем.